Софійці 7 років. 1 вересня вона мала вперше піти до школи. Але декілька місяців тому права рука дівчинки почала сильно боліти. Батьки звернулися до лікарів. У Софійки діагностували остеосаркому. Простіше кажучи, рак кістки. К сожалению, їм понадобилось 2 місяці для того, щоб діагностувати остеосаркому. За ці 2 місяці вторая форма превратилась в четверту. То есть у нас уже метастазы в легких. Украинские врачи, глядя мне в глаза, говорят, что если она у вас не умрет во время химиотерапии, то мы даем вам 50%. Батьки дівчинки зневірились в українських лікарях, почали шукати кращу статистику за кордоном. Врешті зупинились на Білорусі. Тамтешнє лікування, за попередніми підрахунками, коштує 1 мільйон 600 тисяч гривень. Для однієї родини сума непідйомна. Допомогти Софії одужати взялися її земляки, майже весь район і Грені. У нас очень большое сообщество здесь собралось помочь нашей девочке, которая с нами ходит, должна была идти в первый класс, и которая с моим сыном ходила в одну группу в садик. И мы когда узнали, что произошла вот такая вот беда в семье, мы все решили откликнуться. Люди, що ніколи не займалися волонтерством, до 1 вересня організували великий фестиваль. На ньому представили майстер-класи з аквагриму, плетіння косичок, влаштували ярмарок солодощів, одягу, книжок і прикрас. Усі виручені кошти підуть на лікування Софійки. За останній місяць це вже третє благодійне свято. Первая ярмарка у нас прошла 11 августа, тоже вполне успешно. За несколько часов нам удалось собрать неплохую сумму. Вторую мы запланировали через неделю 18 августа. У перші 2 тижні волонтери зібрали більше 1 мільйона гривень. Наразі лишається ще 300 тисяч. Цього разу до ярмарку вперше долучився місцевий художник Тарас. На продаж митець виставив своєрідну картину «Ікону Божої Матері з немовлям». Тут відражена материнська любов до дитини, і ми тут всі за те, щоб дитина виздоровів, щоб дитина жив. До благодійності долучилися навіть ровесники Софії. Сьогодні пройшов флешмоб 1 сентября на лінійці, який називається «Подари життя вмісто букета». І ось цей флешмоб підтримали около 10 шкіл нашого району. Відгукнулись і юні спортсмени з інших куточків області. Решили провести футбольный турнир в поддержку Софии и пригласили 9 команд. Это команды Академии Днепра, Синельникова, Васильковки, Александровки, Иста. Я предложил, чтобы каждый игрок, который приедет сюда на этот благотворительный турнир, минимум 20 гривен пожертвовал для Софии. Участь у турнірі взяли хлопці 10-11 років, зокрема, діти з неблагополучних родин. Однак родзинкою заходу став фестиваль кольорів Холлі – фарби життя. 500 красок, 6 різних цвітів. 40 гривень стоїть один пакет краски. Буде кілька флешмобів. Ми сьогодні з дітишками, ну, в принципі, з усіма учасниками, не тільки діти участвують, вибросимо в небо флаг України. У день благодійного фестивалю у Софії розпочався другий цикл хіміотерапії. Завдяки підтримці небайдужих його дівчинка проходить уже в Білорусі. Однак діагностика ще триває. Щодня виникає потреба в нових ліках чи аналізах. Допоможіть врятувати життя. Всі необхідні реквізити на ваших екранах. Для мужньої дівчинки зберегли місце у 1-му класі. Сподіваємось, наступного року вона таки зможе піти до школи. Юлія Бублик, Руслан Герасименко. Новини 9-го каналу.